Олег Касьян – господар дворічного лабрадора-ретривера. Каже, з'явився пес у родині не випадково, адже собаку, якого до цього виховували, знайшли на вулиці, тож згодом довелось повернути господаря. Но на следующий день нашлись хозяева. Он, оказывается, выставлено объявление было на OLX о том, что потерялась собака. И они ее несколько дней искали и нашли. Олег розповідає, собаку перш за все дуже хотіли діти, та чоловік вирішив зробити їм сюрприз. Все були такі грустні, тому що ми вже відчули, що собака повинна бути в домі. Поняли, от навіть нам одних суток вистачило, щоб зрозуміти, що таке собака в домі. Сів в інтернеті, подивився, де продаються, і поїхав в город і привіз щенка. Собаку назвали Рей, та родина Касьян одразу зіткнулася з проблемою виховання домашнього улюбленця. Тоді Рею було близько 6 місяців. Олег каже, їм пощастило, що лабрадор-ретривер – розумний пес, і проблема швидко вирішилася. Он реально начал хорошо слушаться и поддаваться каким-то действиям, дрессировке, вот когда он признал хозяина как авторитет. Это у него был переломный момент, когда ему где-то было 6 месяцев, маленькому щенку. Рей вже знає кілька команд і залюбки слухається свого господаря. Рей, красавчик, лапу дай лапу. Молодець, Рей, супер. Син Олега Максим разом зі своєю сестрою дуже люблять Рея і добре знають, як правильно поводитися з ним. Ну, і палку, і м'ячик, і з другими собаками грати. Рей. Треба звертати на нього увагу, не треба його так обзивати, його не можна бити, отак ругати не можна. А ось у родині Пилових зовсім інша історія. Олена вже 3 роки займається волонтерством. Жінка розповідає, свого собаку Бушуя знайшли пораненим на вулиці. Йому довелося ампутувати усі 4 лапи. Діти Олени також дуже відповідально поставилися до такої проблеми. Допомагали виходжувати тварину. Поступив сигнал про те, що на автостоянці в ямі лежить собака. Вот. И у нее какие-то проблемы с лапой, она не встает. Поэтому собаку забрали. Олена зазначає, взяти у родину собаку з вулиці – відповідальний крок. Треба бути готовим до того, що він може часто хворіти і виникатимуть проблеми з вихованням. Потом, опять же, нужно пережить эти моменты, когда животное делает лужицы, грызет провода, грызет обувь. Ну, вот к этому тоже нужно быть готовым. И ну, максимально своє жилье все-таки обезопасить від тих вот конфліктів з животним. Свого життя без Бушуя не уявляють і діти Олени. Навіть закликають інших дітей допомагати і рятувати тварин. Я говорю, давайте ми всі будемо спасати животних, а не тільки по одному. Вместе. Але як бути з тими, хто хоче завести домашнього улюбленця та не знає, як правильно підготуватись до нового члена родини? Адже з появою тварини можуть виникнути різні проблеми. Тому запорізькі зоозахисники вирішили створити клуб «Наші вірні друзі», де спеціалісти проведуть цикл занять з підвищення культури утримання і виховання домашніх тварин. Заняття триватимуть 2 місяці. Наверное, уже, скорее всего, когда тепло будет, кинолог приведет сюда своих 4-ногих друзей, и он может показать, как правильно выгуливать собаку, как правильно с ней обращаться, какие команды надо давать, с какого возраста надо обучать щенка. Заняття у клубі «Наші вірні друзі» розпочнуться вже у суботу о 12-й годині дня. З присутніми також будуть працювати психолог, доктор ветеринарної медицини і юрист. Головна мета – аби нинішні домашні улюбленці через безвідповідальність господарів не поповнили зграї вуличних тварин. Євгенія Лі, Олександр Гоц, Руслан Шевченко, ТВ5.